Пан Михайло – доброволець. У лютому 2022 року пішов боронити країну та служив у лавах 101-ї бригади ТРО. Протягом 2 років захищав рідну землю. А ще Мукачівець – підприємець. Разом з дружиною заснував клінінгову компанію. Підприємницька діяльність напрямок почався ще моєю дружиною, коли вона була в декреті, не було кому там кому здати брудні килими, і почали це вже розглядати, як і запустили таку діяльність. Потім у 2017 році вже я під'єднався для того, щоб можна було більше такої важкої роботи вже зробити. Почалася війна, перший, другий день питав усіх знайомих, хто готовий піти теж щось робити. По всім ступеням, куди можна було, пройшли разом і так служили. Починали і під Попасною, потім Сумський напрямок, Харківська область, і оце все північний кордон. Після звільнення зі служби пан Михайло вирішив продовжувати працювати для перемоги та збільшити потужності свого бізнесу. Тому і використав можливість, що надає ветеранам центр зайнятості. Отримав грант у розмірі 500 тисяч гривень, на який придбав обладнання. Проконсультувалися з представниками центру зайнятості, вони допомогли, теж пішли на зустріч. Тобто написали бізнес-план для отримання цього гранту на 500 000 гривень. Кошти пішли на придбання обладнання. Такий станок, автоматична машина, яка пере килими, і все автоматизовано. То всі ці кошти, там плюс ще додавали частину для придбання цього станка. Підприємець розповідає про переваги таких грантових програм. Краще від кредитів, тому що там ти даєш заставу, тобі ходять, перевіряють, оцінюють. Наприклад, дають там в 2 рази меншу суму кредиту, ніж застави, а грант ти якби все рівно не маєш людей, якщо ти працюєш, тобі людей хоч так треба наняти. І повертаєш цей грант саме сплаченими податками в бюджет. Ну, якщо ти береш кредит, ти платиш ще відсотки, даєш заставу, так само наймаєш працівників, так само сплачуєш податки в бюджет. 250 тисяч, 500 тисяч і 1 мільйон гривень можуть отримати ветерани, учасники бойових дій та члени їхніх родин на початок або розвиток власної справи. Учаснику бойових дій він зобов'язаний подати заявку через портал «Дія». Тобто зареєструватися, отримати відповідно сертифікований, кваліфікований підпис електронний і скласти бізнес-план. Це умова для отримання 250 тисяч гривень. І створити одно робоче місце – 500 тисяч гривень. Він надається як учаснику бойових дій, так і членам його сім'ї. В даному випадку тут умовою цього гранту це є дотримання прийом на роботу 2 найманих працівників протягом 6 місяців з дня отримання цього гранту. І сума в розмірі 1 мільйона гривень, вона надається лише учаснику бойових дій, тобто ветерану. Він має бути зареєстрованим ФОПом, тобто не більше 3 років він вже має бути підприємцем. Умовою цього гранту є те, що він повинен протягом 6 місяців прийняти на роботу 4 найманих працівників, 2 яких є це учасники бойових дій, тобто наші ветерани. Аби отримати грант, вам потрібно визначити суму, яка необхідна, ознайомитися з умовами, подати бізнес-план з урахуванням рентабельності та перспектив. Грант для ветеранів – це є спеціальний грант на закупівлю спеціального обладнання, тобто з чим буде працювати даний ветеран під час відкриття свого бізнесу. Це може бути на транспортні перевезення, може бути лізинг, може бути послуги на рекламу, там йде певний відсоток, наприклад, не більше 10%, може бути із цього гранту, це йде на рекламу. Працівники центру зайнятості консультують ветеранів у питаннях формування бізнес-плану, а також здійснюють супровід аж до його отримання. Такі ініціативи позитивно впливають на інтеграцію військовослужбовців у цивільне життя. Адже пошук зайнятості дозволяє легше перенести період адаптації, каже Генріх Пфістер. Держава зараз надає такі можливості ветерану, коли вони повертаються назад, по тій чи іншій причині вони звільнилися, починають шукати роботу, то їхні апетити вже не задовольняє та зарплата, яку їм дають роботодавці. Тому
відкриття свого бізнесу, скажімо так, вони зможуть заробляти стільки, скільки вони будуть хотіти. Наскільки вони зможуть себе реалізувати, плюс це дає можливість реалізувати себе у суспільстві і досягти якихось певних цілей. Навіть у тилу наші захисники продовжують працювати та допомагати тим побратимам, що знаходяться на фронті. Придумали таку ініціативу хлопцям на ЗСУ відправляти килими, їм там потрібні для бліндажів, там, або стелити на землю, або на стіни там оббивати, тому що там сирість, холодно, миші бігають. То прості люди здають килими, вони так і приносять, там окрема полочка в нас на вулиці є, приносять, там залишають, що це саме на ЗСУ. І вже коли їх поперемо, вже упаковуємо. Щоб там десь далеко якийсь солдат, там такі скрутні становища, щоб він собі знав, що десь далеко, там може у нас не є такої біди, але не є. І ми її за них турбуємося, ми їм даємо свою ту частинку тепла від себе, щоб вони почувствували свою любов, нашу любов до них. Загалом на теренах Мукачівського району вже троє осіб скористалися ветеранськими програмами. Серед них – пан Михайло, дружина захисника, що відкрила ферму равликів, та захисник, що розпочав підприємницьку діяльність у сфері пекарства.